Природознавець Антоній Лук'янович Анджейовський, дійсний член Московського товариства природослідників з 1823 року, член-кореспондент Університету Святого Володимира в Києві, учень Вілібарда Бессера, доктора медицини, дійсного члена Петербурзької академії наук та академії природознавців Леопольдіна, засновника Кременецького ботанічного саду. Анджейовського разом із Бессером згадують як піонерів досліджень у галузі біології в Україні, а також із поміж перших викладачів ботаніки Університету Святого Володимира, заснованого 1834 року. Ідучи на пенсію 1841 року, Анджейовський передав свої понад 9 тисяч листів гербарію університету, які зараз, змішані зі зразками Бессера, хтось таке накоїв, зберігаються в гербарії Інституту ботаніки Національної академії наук України. 1848 чи 1852 року Анджейовський з'явився у Ставищенському маєтку. Тоді вченому було вже за 60. У маєток Олександра Броницького він прибув як пенсіонер. У Ставищі він мав змогу вільно займатися садівництвом, водночас дописуючи свою працю «Флора України». Її перший том вийшов роком пізніше, після смерті вченого у Варшаві, під назвою «Флора України», чи описання рослин дико росnących в Україні преддніпровій і сусідніх околицях Волиня і Подола. Це видання визнають третім подібного штибу в історії ботаніки. А друковані праці і гербарії Анджейовського увійшли в основний фонд науки з вивчення флори української РСР. Другий том флори, припускають, загубився десь у палацах графа Броніцького. 1857 року Анджейовський, розмінявши 7 і 10 літ, заснував у Ставищі ботанічний сад для вирощування селекції українських рослин. Зі Ставища Анджейовський листувався з президентом Французької академії наук ботаніком Жозефом Декеном. Останній лист відправлено 20 листопада 1868 року. У ньому Анджейовський згадував, що ось уже 3 роки, відколи він вислав у Париж насіння кількох рослин з України. А як відтоді розрісся його сад у Ставищі? То була перша партія, після якої Анджейовський відправив до саду рослин у Парижі ще кілька. Зразки гербарію, вислані Жозефу Декену, Анджейовський визначав як усі рідкісні рослини України, просячи допомогти ідентифікувати їх та дати назву. 12 грудня 1868 року у віці 83 років Анджейовський помер і був похований на польському кладовищі у Ставищі. На пам'ятнику Броницький викарбували. Опанас Рогович, товариш Анджейовського, уклав посмертні наблюдення Анджейовського о местонахождениях замечательных растений здешней флоры, преимущественно дикорастущих в окрестностях Ставища и ближайших к нему местностях, из посмертных его заметок, сообщенных графом Броницким. Из варшавского часопису «Земя» від 26 квітня 1913 року ми дізнаємося, що така собі пані Березовська побувала в Ставищі на могилі Анджейовського. Вже тоді, 45 років по смерті вченого, могила була недоглянута, і пані Березовська зробила ескіз з тієї могили. А згодом могила Анджейовського взагалі загубилася в часі і просторі. І лише 100 років по тому, 28 вересня 2018 року, на католицькому кладовищі Ставища освячено символічний надгробок-меморіал природознавцю Антонію Анджейовському.
проведено наукову конференцію до 150-річчя по його смерті та видано біобібліографічну брошуру. Посилання на неї в описі під відео. Але дітище Анджеївського, 165-літній Ставищенський парк, перебуваючи в державній власності зі статусом парк-пам'ятка ботанічного та ще й мистецтва, але місцевого значення, потерпає від недоглянутості. Є ще ідея назвати Ставищенський парк імені Антонія Анджеївського, щоб ушанувати. Але ж не в такому стані. Із варшавського часопису «Зем'я» від 26 квітня 1900. Пауза. Флора України, чилі описання рослин дикоросних, по-польськи не читаю. Антоніус Анджеївський, професор емеріт, натус Анна Доміні, 1800. Це буде табличка. Природознавець Антоній Лук'янович Анджеївський. Дійсний член Московського товариства природодослідників з 1823 року, член-кореспондент університету Святого Володимира в Києві, учень Вілібарда Бессера, доктора медицини, дійсний член Петербурзької академії наук та академії природознавців Леопольдіна, засновник Кременецького ботанічного саду. Вітаю.